Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні Шахтар зіграє другий тур Ліги Чемпіонів. Домашня гра для нашої української команди проти Аталанти в новому сезоні 24-25. Звісно, бажаємо тільки перемоги нашому колективу. Обов'язково поставте вподобайку перед початком, підпишіться на канал і пишіть в коментарях свої прогнози, а Шахтар розпочинає. Відразу вперед іде Аталанта, на лівому фланзі Лукман отримує передачу, ну і Шахтар дуже компактно, щільно намагається захищатися. Атака Шахтаря може бути перша в цьому матчі, Сікан входить в штрафну площу, Сікан зараз міг би бути на ударній позиції, залишив м'яч Коноплі, Конопля під удар Крейськіву, Дмитро Крейськів скинув Сікану, Сікан ставить корпус, але Аталанта обікрала наших футболістів. Момент зараз в Аталанти. Перший удар по воротах в цьому матчі. Друзі, Різник реагує. Перший сейв від нашого голкіпера. Аталанта в центрі поля. Зараз забирає м'яч. Декателар біля штрафної площі віддає на Ретегі. Ретегі розвертається. Декателар отримує пас. Блокує удар Бондар. Крейськів забирає. І це можливість для контратаки. Можна розвинути її зараз через правий фланг Конопля. Але задовго Шахтар це робив і втратив м'яч. Поки що повільний темп в матчі. Але команди, я думаю, поступово будуть починати вже створювати небезпечні моменти. Едерсон, хороша передача на Ретегі в нашу штрафну, зупиняє Бондар. Сьогодні грає на висоті наш центральний захисник. Бондаренко з м'ячем, зараз Шахтар позиційно атакує, вже 31 хвилина. Хороше закидання на Зубкова. Зубков, удар по воротах, пусті ворота, б'є Зубков не точно. Дві спроби в Олександра зараз. Подивіться, яка подача. І тут просто влучити потрібно було. І стійка. Це найкращий момент Шахтаря в цьому матчі. Лукман біля штрафної віддає на Декателара. Його обікрав Матвієнко. І, можливо, Шахтар зараз вибіжить в швидку атаку. Зубков на Бондаренка. Олександр Зубков розвертається. Немає куди віддати. І 5 хвилин фактично залишається до завершення тайму першого. Шахтар намагається йти вперед. Сікан пробив, влучив захисника. І Аталанта нас зупиняє на підступах до штрафної. Поки ми бачимо дуже обережну гру з незначними просуваннями від обох команд. Тобто зараз Аталанта, можливо, один із останніх шансів отримає. Удар дальній, Різник тягне. На добиванні може бути Дзапакоста, віддає на Пашаліча. Пашаліч знову повертає на Дзапакосту. Атака триває. Декателар, Декателар б'є, Різник знову тягне. 45-та хвилина, кутовий для Аталанти. Ну що, є подача на ближню. Вибили м'яч. Тут підбирання за Дероном. Удар. Блокується одна хвилина до завершення. Шахтар відбився. Атака триває в Аталанти. Дуже шалений такий тиск під кінець. Пашаліч пробиває удар. Заблокований. Арбітер дає грати. Кевін розряджає. І свисток. Перший тайм на цьому завершено. Друзі, рахунок 0-0. Поки що дуже складно Шахтарю грати проти Аталанти. Йдемо на тайм другий. Рахунок 0-0 проти цього італійського суперника прийнятний для Шахтаря. Я вважаю, що це буде непоганим результатом, але хотілося побачити переможний результат для нашої команди. Тому давайте в це вірити. Другий тайм зараз покаже, хто буде сильнішим. Шахтар чи Аталанта. Момент в Аталанти вже в нашій штрафній. Руджері. Віддає на Декателара. Розвертаються зараз. Пробивають. Сьогодні Бондар все блокує, друзі. І Шахтар вибігає в контратаку. Зубков. Ну, його тут фактично зупинили. Хоча він зміг віддати на Сікана. Данила Сікан чекає підключення Зубкова. Зубков пішов в іншу зону і пас не проходить. Ось тут непогано проникаюча на Лукмана. Лукман біля штрафної віддає на Ретегі. Ретегі в ближній. Не влучає в площину. Хороша передача на Сікана від Судакова в ближній удар. Хороший момент для Шахтаря. Дуже класний пас від Судакова. Він вміє такі передачі давати. І Сікан вчасно тут відкрився, але голкіпер зреагував. Кутовий. Зубков, подача на ближню. Там Бондаренко виграє боротьбу. Відбивається Аталанта. Брання за нами, але відразу втрата. Ретегі. На Дзапакосту. І бергамаски зараз будуть свою атаку вже розпочинати через лівий фланг. Лукман. Ретегі вже в штрафній. Лукман намагається розібратися. П'ятою передача не проходить. Олександр Зубков має простір. Можна розігнатися Зубкову. Дають це робити футболісти Аталанти. Сікан отримує пас. Там відкривається Судаков, але пас, передача не пройшла. Судаков класно хитає зараз півзахист
Аталанти, Криськів. Криськів! Насікана! І Шахтар виходить вперед якимось дивом. Наша команда ловить на помилці захисників Аталанти. І Даніла Сікан відкриває рахунок. Ви подивіться, що відбувається. Кевін, Судаков і Бондаренко зараз біля Даніла Сікана, який відкриває рахунок цього матчу. Ось так. Від першого обличчя нам показують камеру. І в дальній здорово влучає Даніла Сікан. Шахтар реалізовує цей момент. Подивіться, Дмитро Криськів здорово побачив цей епізод, відчув його. І Шахтар виходить вперед. Поки що доволі сенсаційний результат. Йде вперед Аталанта Едерсон. Ретегі розвертається. Затяжна атака Аталанти. Дальній удар. Різник на місці. Запакоста робить навіс. Ретегі пробиває. Різник тягне цей удар. Кутовий. І заміна зараз в Аталанти. Замість Руджері з'являється Годфрі. Кевін. Хороша передача на Сікана. Но тут розігнатися не дають. Бондаренко. Бондаренко намагається знайти передачу. Зубкова знайшов. Далі Сікан. В обіграш невдало пішов. Втратив м'яч. І небезпечна атака в Аталанти. Дуже небезпечно. 3 в 3 фактично виходять зараз. Є простір в суперника. Ретегі біля штрафної. Розвертається на Лукмана. Лукман. Пашаліч. Зупиня Матвієнко. Сьогодні захист в Шахтаря дійсно дуже якісно в відборі грає. І останні 5 хвилин до завершення, друзі. Судаков. Потрібно Шахтарю зараз тримати баланс в цьому матчі. Йдуть вперед. Кевін вмикає швидкість. Кевін. І вже потихеньку Шахтар намагається контролем тягнути час. Дмитро Криськів. Бондаренко. Передача не проходить. 88 хвилина вже пішла. Ретегі виграє тут боротьбу. Декателар. Далі знову. Сіке простору в Ретегі. Він розганяється. Лукман. Пашаліча зобі крали. Здорово Азаров зіграв. 90 хвилина. Зубков. Криськів. Дмитро Криськів проходить. Олександр Зубков перед штрафною. Далі на Сікана. Ставимо корпус. Одну хвилину арбітер додає. Ну що, це на одну атаку нашому супернику. І вони йдуть якраз в цю активну фазу атаки. Лукман. Потрібно повертатися всім складом. Шахтарю назад. Даємо простір Лукману. Пашаліч. Часу вже багато промайнуло. Лукман. Штрафній. Лукман. Удар ближній. Різник рятує. Арбітер дає ще й кутовий розіграти. Фантастичний шанс. Шахтар робить заміну. Педріньо замість Кевіна. Вже переграли 2 хвилини навіть. Третя пішла додатково. І заміна Косуну з'явився замість Джим Сіті. І це останній шанс для Аталанти вирвати нічию. Декателар. Подача на ближню. Вибили. Свисти арбітер. Дає грати. Винести. Винести. Все правильно. І так арбітер сигналізує про те, що Шахтар обіграв Аталанту з рахунком 1-0. В домашньому матчі донецька команда досягла ось такого успіху і переможного результату. Як мінімум ви всі 25, друзі. Ось такий прогноз на матч Шахтар-Аталанта. Пишіть свої прогнози обов'язково. Ставте вподобайку, якщо вам подобається такий формат відео. Підписуйтесь на канал обов'язково. А також запрошую вас підписатися на телеграм-канал, де ви точно не пропустите нічого на нашому каналі. Весь контент, який буде виходити, і прямі трансляції, і вихід відео, там будуть сповіщення, тому підписуйтесь. Всім до нових зустрічей!